Зашла, начала открывать и поняла, что дверь как-то была дернута. Ну, на пол, ну, как один прощелк был, ну, как будто ее дергали. А вот потом, понятно, ну, захожу, шашлык встретила, я спокойно себе зайшла, потому что, ну, кот встретила, все хорошо. Нелі Яровенко розповідає, невідомі лише порозкидали речі, майже нічого не взявши. Вже приїхала поліція, ми зайшли, почала вже роздивлятися. За великим рахунком, все, що спочатку я побачила, планшет стояв, телевізор і коштовне там все, що було у спальні, воно нічого не було взяте. Єдине, що взяли, дуже дивно, пауербанк, котрий був у коробці, новий. Вони його розірвали, витягнули. Ну і парфуми теж нові, просто дістали і поставили окрему коробку і парфуми. Нелі Яровенко говорить, правоохоронці обстежили помешкання та визначилися з версією. Сказали, що скоріш за все, це були професіонали, так як двері вони за собою зачинили. Вони акуратно відкрили і акуратно зачинили. І найчастіше такі люди беруть або золото, або валюту. Слідча оперативна група приїхала на місце, виявилося, що у квартирі все було перевернуто, але, як стверджує заявниця, з неї нічого не пропало. Тому наразі порушено кримінальне провадження за частиною 2 статті 15, частини 3 статті 185, це замах на вчинення крадіжки з проникненням у житло, що карається позбавленням волі на строк від 3 до 6 років. Володимир Степанов, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини.